Котлети будуть смачні, якщо у них додати секретні інгредієнти. Знаєте, які? Це дрібно натерта цибулька. І чим більше цибульки у вас буде в котлетках, тим смачніші вони будуть. На глаз берете м'язко, берете котлетку, берете цибульку і додаєте туди вже спеції за смаком, за своїм. А напишіть, будь ласка, як ви любите котлетки із хлібом роблять, з картопелькою, з цибулькою. Чи ви все заразом кидаєте, чи тільки по окремо робите, чи, можливо, у вас є якийсь секретний рецепт. Поділіться. Ох, у мене холодець кипить. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі. І ще пам'ятайте, що в мене є квіти різні до продажу для відкритого ґрунту і кімнатні. На даний час є гіпоестис і глоксинія. А, ще стрептокарпус насіння.